Сергій Авенян – власник авто марки «Мерседес». Його придбав у Вірменії ще у 2019 році. Розмитнювати автівку почав тиждень тому. Сьогодні, в останній день спрощеного розмитнення, проходить митний огляд. Не вважав, що це потрібно, думав, може, якісь там будуть скидки. І то було дорого. То було дорого, чекав ось цього моменту, можна сказати, і, можна сказати, пригнув в останній вагон. Спрощений період розмитнення автівок з європейською реєстрацією тривав з 15 червня по 10 листопада 2021 року. В цей період можна було їздити вільно з європейськими номерами території України, говорить начальник відділу забезпечення митного контролю та оформлення Миколаївської митниці Дмитро Євстафєв. Вже відзавтра на власників нерозмитнених автівок можуть накладати штрафи. Купувати такі автівки в межах митної території не можна. Стаття 380 Митного кодексу України прямо забороняє передавати або відчужувати такі авто на митній території. Звичайний процес придбання залишається, як і є. Тобто громадянин України може придбати таке авто, заповнити відповідь, подати попередню митну декларацію, ввести таке авто і протягом 10 діб надати авто і документи до митниці, яку він сам обирає. Слід також звернути увагу, що максимальна санкція за порушення при цьому складає до 170 тисяч гривень. 2100 авто з іноземною реєстрацією розмитнили на Миколаївщині за 180 днів спрощеного періоду, говорить Дмитро Євстафєв. Таке розмитнення продовжить ще на 90 днів для учасників антитерористичної операції. В останні дні, звичайно, був ажіотаж. Наприклад, якщо в середньому за ці 180 днів ми в робочий день оформлюємо десь 15-20 транспортних засобів, наприклад, вчора в зоні діяльності Миколаївської митниці було оформлено більш ніж 80 таких автомобілів, тобто в 4 рази більше, ніж зазвичай. За словами речника патрульної поліції Віталія Душка, відпрацювань по таких автомобілях поки що не планується. Поліцейські діятимуть в межах чинного законодавства. Ольга Руда, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.